Робота з лідерами шкільних організацій – один з пріоритетних напрямків у роботі Центру дитячої та юнацької творчості. В центрі працює літ-клас-лідер. Одним із етапів його роботи є можливість для хлопців і дівчат продемонструвати свої таланти і розповісти про себе. На зміну старшокласникам до цього проєкту долучають учнів 6-8 класів. На этой сцене вышли ребята, которые самые активные, творческие, яркие у себя в школе, в своих детских организациях, в своем ученическом самоуправлении. Они обладают организаторскими способностями или стремятся к этому. Они держатся на сцене, они умеют преподнести себя, они умеют зажечь коллектив. То, что сегодня они им показали, это их творчество. Ми тільки немножко взрослим їм допомагали, все це робили вони самі. Діти, які виступали на сцені, вперше беруть участь в проєкті «Лідер», тому більшість з них хвилювалися перед виступом. Хоча й впевнені, такі заходи дуже корисні для розвитку їх лідерських якостей. Саме складне було це взяти себе в руки, настроїтися, не хвилюватися і розказати все, що так, як треба. Участвувати я ніколи не проти, але завжди є якісь міри, можливості, але волноваться как бы никогда не стоит. Волноваться получается всегда. Ну, мне очень понравилось всякие там конкурсы придумывать, танцевать, рассказывать о себе. Воспитывать себе лидера – это хорошо, мне кажется. Презентація себе і виступ на сцені – лише перший етап. Наступний – написання соціальних проєктів, в роботі над якими діти зможуть продемонструвати не лише свої творчі здібності, а й громадську позицію.